глядачі, переможемо. Поширіть, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Ступінь пошкоджень Кримського мосту після вибуху 8 жовтня, вочевидь, серйозніший, ніж заявляли росіяни. Принаймні, військову техніку ним тепер не перевозять, а натомість її женуть через тимчасово окупований Маріуполь. Як повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко, це спровокувало у місті транспортний колапс. Заборона руху вантажівок через Кримський міст призвела до транспортного колапсу в місті. 20-тонні та 40-тонні вантажівки, не соромлячись через все місто, написав Петро Андрющенко у своєму телеграм. Через центр міста на виїзд на Мангуш танки на тягачах та жива сила вантажівками. Всі з позначкою ВІ. З неділі, 30 жовтня, рух техніки окупантів супроводжується встановленням мобільних блокпостів та оперативних заходів зачистки, тобто вибіркової перевірки документів та телефонів. Також, за інформацією Петра Андрющенка, вранці в неділю з села Юрівка поблизу Маріуполя на полігон біля хутора Бабах-Тамара виїхали 6 КАМАЗів з мобілізованими. Бабах-Тарама виїхали 6 КАМАЗів з мобілізованими. На полігон прибули 2 гвинтокрили з військовим керівництвом окупантів, як вважає Андрющенко, для показухи перевірки. Росіяни намагаються відремонтувати Керченський міст, пошкоджений вибухом вранці 8 жовтня. Супутникові фото техніки, яка працює біля мосту, опублікувала компанія Maxar Technologies. Знімки оприлюднені у Twitter. У Криму на сьогоднішньому знімку видно, як триває ремонт, як на залізничній гілці Кримського мосту, так і на пошкоджених ділянках прольоту автомобільного мосту. Видно, як автомобілі їдуть мостом і поруч із поромом, що перевозить вантажівки через Керченську протоку, прокоментували знімки в Maxar. Крім того, стало відомо, що ще один пором, виведений із ладу, його підкосило, забуксували у бухту. А один пором, який зараз залишився із військовою технікою, не справляється. Щоб там не казали, але логістика Кримського мосту перерізана. Нагадаємо, інженер-дорожник, депутат Волинської обласної ради Іван Мирка оцінив серйозність руйнувань Кримського мосту внаслідок вибуху. На його думку, наслідки пожежі для конструкції можуть бути фатальними. Про це Іван Мирка написав у своєму Фейсбуці. Чимало експертів сьогодні сказали, що рано радіти, Кримський міст живий, особливо залізнична лінія. Та ні, там на залізничній лінії дуже цікавий залізобетон, який розраховується на навантаження і попередньо напруженого заліза там багато. І бетон високого класу, пише інженер. На думку дорожника, з одного боку це все тримає пожежу, а з іншого різко втрачає свої якості. При пожежі залізобетонні конструкції перевіряють, і якщо взяти переріз ЗБ несучої балки, там певно двотавр, то варто зрозуміти ступінь прогріву і бетонної арматури, зазначає експерт. Як пояснив Іван Мирха, зверху, де переріз стикається, бетон працює наповну, а арматура допомагає. Знизу ж, де переріз розтягується, попередньо напружена арматура працює набагато більше, аніж зверху, а бетон на розтяг працює набагато слабше, ніж на стиск. А тут саме розтяг. Крім того, арматура і бетон працюють разом. На цьому зав'язана вся наука про залізобетон. І ступень співпраці при нагріванні теж змінюється. Цілком зрозуміло, що десь паливо горіло зверху, і найбільший прогрів був зверху. Тут мосту й пощастило. Мабуть, через це експерти й раділи, що не нагрілася арматура внизу, бо міст рухнув би ще й сьогодні. Тепер тут будуть згадувати характеристики бетону і сталі, і визначити екстремальну температуру горіння, тривалість горіння і так далі. І визначати екстремальну температуру горіння, тривалість горіння і так далі, припускає інженер. Дорожник зазначає, що зараз слід визначити ступінь втрати мостом своєї несучості. І якщо це від 50%, то це важкі ушкодження. Місце розтягу перевірятимуть на прогрів 300 градусів Цельсія, а стиску на прогрів 500. Нагадаю, що температура горіння дизеля 1000 градусів Цельсія, і горіло воно не менше 4 годин в 4 місцях. І в одному місці добряче внизу, але не всюди. Та що ж там було ще покриття? Потім будуть дивитися економічну частину, порівнюватимуть вартість ремонту чи заміни елементів. І тут, зважаючи на досвід, прийматимуть рішення. І якими б не були ці рішення, вони будуть не скоро. А міст розпочав руйнуватися вже з більшою силою, наголошує експерт. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.